Тернопіль завершує розробку містобудівної документації одним із перших в Україні. Ще у 2010-му затверджений генеральний план міста, далі пройдені наступні етапи, прийнятий історико-архітектурний опорний план, затверджені міською радою червоні лінії центральної частини міста, а усього міста в цілому готові до розгляду на сесії. Основний етап, який буде поданий на громадське обговорення – план зонування території міста. Червоні лінії проводили з урахуванням давності споруд, їхньої вартості, історичної та культурної цінності. Розробили документ, аби захистити старі будинки, які є надбанням нашого міста, і спланувати, у яких напрямках Тернопіль може розвиватися. Суть містобудівної документації – це впорядкування забудови в місті, також чітко визначені межі щодо вуличної мережі, інженерних комунікацій і межі тієї, що юридичні і фізичні особи можуть проводити будівництво. Для того і розробляється ця вся річ. Останній генеральний план був затверджений у 80-му. До нього лише вносились певні корективи. Ними досі керувались. За цей час у Тернополі відбулось чимало змін. Багато об'єктів і територій приватизували. В новому проєкті усе враховано. Згідно законодавства, генеральний план коригується раз в 5 років. Пропозиції щодо внесення змін можуть надаватися протягом року в управління або в органи місцевого самоврядування. Ці, так би сказати, пропозиції розглядаються для того, щоб потім можна було вносити зміни, подається на сесію міської ради, міська рада затверджує ті зміни, і після цього тільки дається пропозиція Дніпромісту, щоб вони зробили ці коригування. Але я кажу, це раз в 5 років дається. План червоних ліній розроблений лише для магістральних вулиць і стосується будівель з фундаментом. Роботи над усією містобудівною документацією планують завершити до кінця жовтня і оприлюднити на сайті міської ради, як і план захисту громадянська оборона.